Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Розмова на тему». І сьогодні ми знову перегорнемо чергову сторінку історії нашого міста. Отже, із його народженням в Миколаєві запрацювали необхідні для його життєдіяльності інститути і служби. І почала діяти і поліція. Отже, про роль поліції в житті Миколаєва ми сьогодні поговоримо із гостею нашої студії. До нас завітала Марина Мельник, начальник відділу інформації та використання документів Державного архіву Миколаївської області. Вітаю вас. Вітаю, пані Галину і глядачів. Отже, у нас сьогодні тема присвячена народженню і діяльності поліції в нашому місті. Давайте поговоримо про історію виникнення поліції взагалі. Ну, давайте спочатку я розповім, які документи є в нас. Чи все ж таки? Ну, давайте. Ну, справа я знаю, що в Державному архіві зберігається чимало цікавих документів, які ще чекають на своїх дослідників. І, звичайно, в цих документах міститься чимало інформації щодо теми нашої сьогоднішньої розмови. Тому, мабуть, доречно буде зазирнути в історію поліції за допомогою документів архіву. Добре. Тоді справа в тому, що історія поліції, вона, ну, взагалі-то функція, одна з функцій державного управління – це охорона громадського порядку. От. І відповідні установи були ще, ну, відповідні посади були відомі ще з часів Київської Русі, а потім вони виникли і в Московській державі. І перші поліцейські управління, поліцейські канцелярії, вони виникли на початку 18-го року в Петербурзі. 18-го століття. На початку в Петербурзі 1718 року, в Москві 1721 року, і вже потім почали з'являтися у великих містах, в губерніях і так далі. Ну от, хочу сказати, що там був відповідний поліцейський персонал, вони мали рушниці для того, щоб, ну, основним навіть застосовували військові частини, особливо на допомогу цим поліцейським утворенням, для того, щоб, ну, коли виявляли там лиходіїв, треба було спіймати, арештувати і покарати злочинців там відомих і так далі. Ну, от хочу сказати, що Катериною II 1782 року було видано статут доброчинства або поліцейський, який після загальної кодифікації законів став підставою для статуту попередження та припинення злочинів. Він в 19 столітті кілька разів змінювався, доповнювався, але от діяв майже до революції, скажімо так, до цього часу. Наприкінці 19 століття вже система складалася з Міністерства внутрішніх, ну, система поліцейська складалася з Міністерства внутрішніх справ, департаменту поліції і, власне, місцевих поліцейних органів, установ. В містах існували поліцмейстер, там були міські поліції. Дільниці певні були, так? Дільниці певні. Так, звичайно, були городові, ну, ми це згодом розповім, тому що от Миколаїв є яскравим прикладом того, як відбувалося встановлення, формування, організації, власне, розвиток от поліції саме у місті, в великому місті. Отже, щодо документів, які містяться в Державному архіві Миколаївської області, стосуються саме розвитку поліції у нашому місті. Ну, я принесла дуже невеличку кількість документів, тому що вони важкі. Тобто дослідникам копати і копати. Так, справа в тому, що, по-перше, вони є особливо, от перше, я хочу показати трошки. Це перше, це канцелярія Миколаївського і Севастопольського військового губернатора з 1864-го. Це Миколаївський губернатор, тому що Севастополь відокремився від губернаторства Миколаївського. От хочу показати перший, ну, ось власне, це фонд 230. Канцелярія Миколаївського військового губернатора. Це одна з перших одиниць зберігання, справа номер 4. І саме в ній, от, власне, розповідається вже є документ про це перший штатний розпис, затверджений поліцейською командою Миколаїв. Отже, можна судити про важливість цієї служби, цих органів, що четвертий документ в архіві, взагалі, четверта справа в фонді канцелярії, ну, один з найдавніших.
І найбільше, в ньому більше 11 тисяч справ, власне, з 1805 року по 1900. Який зміст цих справ? Там дуже, ну, крім Миколаївської, ну, канцелярії Миколаївського і Севастопольського воєнного губернатора, є ще у нас фонд Миколаївської міської поліції. Це фонд 231. Там 2305, якщо не помиляюся, одиниць зберігання. Також в нас є документи Миколаївського градоначальника, тому що коли було ліквідовано Миколаївське, ну, військове губернаторство, було запроваджено Миколаївське градоначальство. От. І вже в тих документах дуже багато про поліцію також є. Особливо, коли вже почалася боротьба з політичними партіями, там, зі страйками на заводах, там дуже багато документів щодо цього. Є в нас також 8 фондів поліцейських приставів, які існували оці, в цих частинах нашого міста. Це перша і друга адміралтейська частини, Одеська і Московська. Це частини міста, тобто райони міста. Портовий пристав в порту в комерційному існував, річковий. Тобто там перевіряли все, що стосувалося от судів, які річкового транспорту. Пристав хуторів міста Миколаєва. От, і пристав заводу «Розсуд». Тобто там того заводу, де найбільше система. Було забастовок, страйків і от таких заворушень. В 905-906 роках і вже далі, і вже під час Першої світової війни, там, починаючи з 15-16 року, там дуже великі були заворушення на заводі. Про що свідчать ці документи? Які функції, яку роль виконували представники поліції? Ну, найперше, це, звичайно, охорона громадського порядку. Це розшук, затримання, арешт і проведення дізнання щодо злочинців. Тобто і кримінальних, і цивільних, у цивільних справах, тих, що перебували у провадженні поліції. Це документи про встановлення у нас консулів, списки консулів і віце-консулів, тому що коли вже в Миколаєві був відкритий комерційний порт, коли була відкрита митниця, це 1864 рік, почали заходити суда, і тут дозволили вже бути іноземним судам, суди, тому що до цього це місто було закрите, тобто це військове було місто, військовий флот тут знаходився, але після Кримської війни він втратив це значення, і вже почали заходити іноземні суди, почала розвиватися торгівля. От, це документи, поліція наглядала за усім, тобто за торговими, промисловими підприємствами, за навчальними закладами, бібліотеки, які театральні вистави. Тобто треба було для того, щоб провести театральну виставу в театрі, треба було отримати дозвіл поліції. Тобто просто так не можна було. Для того, щоб вона мала пройти там відповідні, ну, щоб це політично було доречно. Доречно, да, скажімо так. Цих, ну, власне, справа в тому, що тут не лише в цих документах, не лише документи про історію поліції, про розвиток, все, що відбувалося, саме ж поліцейний документ. Ми можемо судити з цих документів і про розвиток самого міста, так, про життя його громадян, мешканців. Так, так. Тому що тут багато дуже статистичних звітів, ну, давайте, тому, ну, трохи пізніше покажу, тому що, щоб все це... От, це і померлі, народження, тому що була і насильницька смерть, і природня смерть. Це кількість злочинів і кількість справ, які були розглянуті впродовж року, я буду розповідати про це. От, тобто, ну, все, що є цікавого. І все це зберігається в архіві. І саме за допомогою цих документів створюється сьогодні і наша програма. Отже, розкажіть, із чого починалося саме в нашому місті діяльність поліції? Поліцейські, взагалі, поліцейські управління створювалися відповідно до
того населеного пункту, в якому вони були. Тобто це кількість населення, це торгівельно-промислові підприємства, це якісь місцеві особливості і так далі. Миколаїв входив до складу з 23 серпня за старим стилем 1789 року, він входив до складу Новоросійської губернії, яка потім була поділена на Миколаївську, Катеринославську і Таврійську 1802 року, але в жовтні місяці була створена Миколаївська губернія, але вона проіснувала до березня 1804-3 року, в травні, вірніше, тому що управління було переведено з Миколаєва до Херсону. От, була створена ця Херсонська губернія, до складу якої входило місто Миколаїв Херсонського повіту. Але на території Миколаєва, приміських хуторів і адміралтейських поселень Богданівка, Знам'янка, Воскресенська, Линівка, Богоявленське, це була створена окрема адмінтерординиця, яка називалась Миколаївський, і місто Севастополь, до речі, входило до її складу до 1864 року, Миколаївське і Севастопольське воєнне губернаторство. Тобто тут призначався губернатор, і він відом усіма справами, які стосувалися і органів державного управління, органів місцевого самоврядування, всім, що перебувало на його, території його губернаторства. Тому перша поліцейська команда, вона, власне, от була перший штат, був поданий на розгляд імператора Олександра І. Першим військовим губернатором, французьким маркізом Іваном Івановичем де Траверсе. Здається, якщо я не помиляюся, час, секунду. 3 лютого 1806 року. І вже 11 травня він був затверджений Олександром І, те, що я показувала, цей, власне, штат. Тут цікаво, тут є в нас є іменний список тих рядових, які входили до штату поліції. Можу сказати, що на той час Миколаїв був ще маленьким, маленьким містом. Тут було всього 8480 осіб. Проживало в Миколаєві. На цю кількість жителів ну, 8 тисяч всього, так? А 8, зараз так, місто півмільйонник. 8,5. Ось це ті речі, які, ну, власне, це одяг. От, необхідні речі для поліцейської команди, от бачите їх список, це 1806 рік, це оригінали документів, власне. Тож можемо дізнатися, що носили ті люди, що споживали, що скільки їх взагалі було. Справа в тому, що саме губернатор опікувався і одягом, і взуттям, і кіньми, і фуражем для коней, тому все це мав робити і поліція в тому числі. Так, звичайно. На той час перебували, значить, у штаті поліції поліцмейстер, приватний пристав, квартальний наглядач, 9 десятських та поліцейська команда з 2 унтер-офіцерів і 12 драгунів. Тобто все це треба було вдягти, нагодувати, десь вони мали розміщатися, тому що були квартири якісь там, де вони, власне, були. А чим вони займалися? Вони охороняли громадський спокій і порядок, особисту і майнову безпеку, займалися охороною безпеки миколаївців, а також здійснювали нагляд за виконанням різних, за сплатою податків, за стягненням податків. Тобто і податковою інспекцією також? Виконавча служба, скажімо так, більше. А також вони виконували обов'язки у справах судового, казенного та військового відомств, тому що вони були такі одні. 1829 року, я буду далі показувати, 1829 року за поданням головного командира та військового губернатора Олексія Самуїловича Грейга було затверджено нові штати Миколаївської поліції, тому що місто потихеньку зростало. От, і до її управління входили поліцмейстер, приватний пристав, діловод, повітник, 6 писарів, 4 квартальних наглядачі і єврейський десятський. Поліцейська команда, власне, от нижче чини, вона складалася з 40 осіб.
Крім того, військовим губернаторам, зважаючи на просторість міста, тому що місто було великим, тобто вони оці частини були розміщені на великій території, було додатково затверджено у штаті приватного пристава та трьох квартальних наглядачів. Можу сказати, що вся ця поліцейська команда отримала за рахунок жителів міста, тобто сплачували не за казенний кошт, а саме за рахунок жителів. І от що хочу розповісти, що цікаве, саме миколаївським поліцмейстерам, миколаївській поліції, власне, Миколаїв зобов'язаний назвами своїх вулиць. От. І перша спроба була зроблена 1822 року поліцмейстером Павлом Івановичем Федоровим. Але губернатор Грейх її не затвердив. От. А друга спроба була вдалою. Це був поліцмейстер Григорій Григорійович Автомонов. Він, мені здається, що Автономов допустили краєзнавці помилку, десь хтось колись Автономов, а він взагалі-то Автомонов. 35-го року він, я хочу показати, це ось 35-й рік, це назви вулиць, які сьогодні ми знаємо їх вже. Тут і Соборна є, і Нікольська, і тут всі ті дуже знайомі вулиці. Хто б міг подумати, що назвам вулиць ми зобов'язані Миколаївській поліції. Ну а зараз це вже про це опікуються громадяни. Так, і до речі, саме він запропонував зробити це на Автомонов. Автомонов Григорій Григорович, він 1829 року наприкінці грудня був виконувачем обов'язків, а потім вже став 30-го року призначений поліцмейстером. І він довгий час, до речі, був, і він дуже був старанний. Я от скільки документів бачила, я не бачила поганого слова про нього. Він був швидкий, моторний, він був гарний керівник. І він, до речі, це саме йому належить ідея щодо дощечок на будинках з указанням прізвища господаря, номера кварталу та далі. Тому що до цього, до 35-го року, взагалі не було, тобто не мали будинки ні номерів, ні нас вулиць. Якщо приїхав хтось до Миколаєва, якийсь житель якогось іншого міста, то він мав питати, де пройти, там будинки, від кого і до кого. Ну, ось я хочу ще показати документ 1831 рік. Це, знову ж, такі нові штати поліції. Тут ми бачимо, скільки їх було. Тобто це посади і це їх річні уклади. Він, до речі, саме він сказав про те, що треба збільшувати, я бачила цей документ, треба збільшувати посадові оклади поліцейським, тому що за 101 карбованець 80 з половиною копійок отримував там поліцейський, який це річний, який мав ще прожити, який мав сплатити за квартиру і так далі. Тобто не всі ж були будинки. Ціни. Дуже багато було землянок, до речі. От 1806 року на території Миколаєва люди жили в 188 землянках ще. І ось такі дані зберігаються в архівах, так, хочу. Які стосуються Миколаївської поліції. Так, хочу Якби показати. Не поліція, то ми б не знали, скільки землянок було. Ну, зараз подивимося, є статистичні відомості. Показую я ще документ. Це документ про нагородження. Тому що їх з часом нагороджували поліцейські чини. Це ось... Зараз подивлюся, який це рік. За сумлінну службу. 1800, ну, вони здійснювали там якісь, затримували, особливо там злочинців, так. Ну, от, або якісь такі особисті подвиги здійснювали. От, тобто, ось, ну, як правило, вони нагороджувались орденом Святої Анни, там, 2-3 ступеню. От, за вислугу років також їх нагороджували. От. Хочу я розказати трошки і показати. От бачите, відомість про стан справ Миколаївської городської поліції за 80-й рік. І ось Миколаївська городська поліція, скільки розглянуто цивільних, скільки розглянуто кримінальних справ. А цікаво, скільки на рік розглядалося справ? От зараз я вам розкажу. Видно документ? Так, документ видно. Угу. А ми поки дізнаємося, скільки ж справ розглядалося
поліцейських відділках. 1848 року Миколаївською поліцією було розглянуто 212 цивільних справ, 198 слідчих та кримінальних, 68 справ арештантів. Протягом 50-го року міською поліцією було опрацьовано 12 064 справи, з них вирішено, тобто закрито 11 200. І ну, якщо говорити про те, що було 8 тисяч жителів на початку, ну це вже більша кількість жителів, то 12 тисяч справ на рік – це вже більше, ніж на одного жителя. Тому що в них дуже були великі, широкі повноваження, тому що вони слідкували і за торгівельними закладами, тобто вони виходили, перевіряли санітарний стан. Це тобто все і санстанція, і дуже податкова інспекція. Дуже багато. І от хочу ще розповісти. Наприкінці 53-го року у Миколаєві нараховувалось 5044 будинки, 34 753 мешканці. Протягом року було укладено, це з документів поліцейських, 432 шлюби. Народилося 2131 особа, померло 1929. До речі, серед них, серед цих померлих, було зареєстровано такий випадок довголіття. Селянин Тульської губернії Петро Ромашов помер у віці 132 років. 132 роки. У Миколаєві були свої довгожителі, були, такі да. Світового рівня, можна так, сказати. Так, сталося три пожежі. До речі, от довгий час губернатор Лазарєв робив спроби клопотати щодо створення окремої пожежної команди у місті Миколаєві, але довгий час вона не була створена. Лише тобто вони вже були в 60-х роках. Так. Тобто вони, звичайно, вони виїжджали на пожежі. От я хочу показати документи, що цікаво. Тут це документи вже за 1906 рік, але це документи про нагородження за якісь цікаві, ну, тут просто, ну, дуже цікаві документи. Я не буду зачитувати, часу нема в нас їх зачитувати, але от що відбувалося, тобто, як вони виїжджали там, це по цих... На виклик. На виклик, так. От тут є тут про анархістів, які приїжджали, там вимагали кошти з людей, а потім поверталися і ще й карали за те, що їм там щось не дали. От, і от за такі вчинки, тобто за затримання. Іноді справа в тому, що в Миколаїв вже приїжджали люди різні. От, які тут і працювали, якісь виконували доручення, тому треба було. Серед них були збіглі каторжники, різні люди були, тому їх і виявляли, їх затримували, арештовували. Що цікаво, в нас є документи Миколаївської каторжної в'язниці, от, в якій 1908 року був одним з перших в'язнів, до речі, був Григорій Іванович Котовський. Ну, він на той час очолював бандформування. А потім вже став одним з ватажків. Великою людиною. Так. Я знаю, що у нас в поліції працювали, не тільки були і, ну, ким в'язнями, так, і інші відомі так, люди. Так, Михайло Фрунзе у нас був. У нас, от фото Котовського у нас є, а про Фрунзе відомо, що у нас є перелік речей і коштів, які йому, його пересилали, їх же з однієї в'язниці направляли до іншої. От Фрунзе відправляли кошти, 30 карбованців відправляли там речі йому. Це в'язень? Так, він, а ну, Троцький у нас також? Ну, не зовсім. Він був тут. Ні, він був в Миколаєві затриманий і, ну, там в нас є документи про нього, йому можна приділити окрему передачу. Я пам'ятаю, що була у вас така так, передача. Ну, у вас вона стосувалася кохання. Кохання стосувалося. Ми сьогодні говоримо про Миколаївську поліцію. До речі, чи не тут служив брат Валентина Катаєва? Так, але він служив уже на початку 20-х років, він служив уже в робітничій селянській міліції. Це, мабуть, вже окрема тема, а у нас є ще фотоколаж, ми присвячений поліції, так? Ми його подивимось і на цьому вже будемо завершувати програму. Давайте подивимося фотографії, а не тільки документи. Ну, ось Григорій Іванович Котовський, це документ з нашого, це фото з нашого фонду. А це документи про Михайла Фрунзе. От ті 30 карбованців, що йому пересилали. Це в'язні нашої однієї з каторжної в'язниці. Ну і ми бачимо і поліцейську форму, ну, звичайно, можемо роздивитися. Так, але... От бачите, це також документи. Фрунзе, так.
А це йому? Це щось. Це йому повертали. Це один з, це здається, одеська поліцейська частина в Миколаєві. Такі вже це будівлі московські. Великі. Так. Що можна сказати на сам кінець про програми про поліцію? Ми ще не показали вашу книгу, але ми до неї повернемось. Мабуть, в наступних програмах. Ось, завершуйте це... ось на такій. Так, це книга укладена 2008 року. Тут авторські колективи, я тут є співавтором. Це перший том, тому що був ще другий том. Це перший том. Тут документи, історія і поліції до радянського періоду, і вже створення і діяльності робітничо-селянської міліції, а потім вже був другий том, коли вже післявоєнний. Тут він закінчується, здається, війною, ну, таким післявоєнним періодом. Тобто ті дослідники, багато... які не хочуть вишукувати документи, можуть дізнатися так подивитися, тому що тут є документи. Можуть скористатися плодами вашої праці. Ну і нашої також. Дякую вам, Марина. Дуже цікава тема, але дуже мало часу. Ну, звичайно, історії можна дуже багато присвячувати, і все одно будеш знаходити якісь нові сторінки. І кожен раз, читаючи документ, можливо, вже знайомий, дізнаватися головне, щось щоб нове. Було цікаво. Головне, щоб було цікаво, тоді цікаво про це дізнаватися. Тоді є щоб інтерес і стимул. Дякую, Марино. Шановні друзі, програму «Розмова на тему» завершено. Ми прощаємося. До наступних зустрічей в ефірі. На все добре.